Останнім часом у Жмаринці чимало уваги приділяють створенню доступного середовища для осіб з інвалідністю. Початком усьому став успішний проєкт відкриття інклюзивно-ресурсного центру у 2018 році. Вперше в історії міста на абсолютно безкоштовній основі для дітей віком від 2 до 18 років розпочали надавати кваліфіковані послуги для розвитку жмаринчан, які мають різні види нозології та особливі освітні потреби. У центрі створили сучасні умови для реабілітації дітей та лікувальної фізкультури. Щороку близько 500 юних жмаринчан отримують допомогу практичних психологів, логопедів та реабілітологів. Для зручності підопічних інклюзивно-ресурсного центру та пересування фахівців по території усієї Жмаринської громади управління освіти залучило кошти з державного бюджету на придбання спеціалізованого автомобіля. Авто дає можливість перевозити осіб з інвалідністю, а також проводити прийом безпосередньо в обладнаному переїзному кабінеті. Впродовж останніх років у всіх освітніх закладах Жмаринки, згідно концепції «Нова українська школа», розпочали облаштування пологих пандусів та спеціальних вбиралень для дітей на інвалідних візках. У трьох школах відкрили затишні ресурсні кімнати із сучасним методичним забезпеченням та тренажерами. Кожна кімната поділена на зону побуту, навчальну зону та ігровий куточок. Спеціальні столи із пісочною терапією, сухі басейни, м'які пересувні пуфи та набори для творчості, пізнання і досліджень. Усе сприяє соціалізації дитини, знімає психоемоційне навантаження після навчального процесу та має арт-терапевтичний ефект. Наприкінці 2020 року у Жмаринці вперше реалізували петицію жмаринчан, яка мала на меті облаштування спеціальної інклюзивної гойдалки. У центрі міста на території ігрового майданчика відпочивати на рівні з усіма відтепер можуть і дітки на дитячих візочках та інвалідних візках. Якщо пройтися вулицями міста, то поруч із соціальними закладами, управліннями та відділами можна зустріти пологі пандуси, облаштовані згідно усіх вимог. Також є кнопки викликів фахівців у місцях, де немає можливості облаштування пандусів. Однак деякі з них все-таки не відповідають стандартам. Останні проекти управління житлово-комунального господарства приємно радують доступністю для усіх категорій населення Жмаринки. До прикладу, переходи по вулиці Грушевського мають тактильну смугу та яскраві жовті лінії, що нагадують особам із вадами зору про перешкоди, а контрастність допомагає зорієнтуватися, де починаються сходинки чи тротуар і де закінчуються. Доступним та безпечним для усіх верств населення облаштували нещодавно у Жмаринці і перехід через залізничне полотно. Однак про безбар'єрність простору у Жмаринці говорити ще дуже рано. Одним із найважчих переходів, особливо для матусь із дитячими візочками, залишається перехід через залізничний тунель. Тунель є власністю залізниці і має високий та крутий підйом, який є справжньою перешкодою для людей з інвалідністю та матусь із дитячими візочками. Проблемними також залишаються тротуари та переходи, які будувалися в центрі міста до 2010 року. У багатьох місцях не враховані вимоги пологих спусків. І це означає, що людині на інвалідному візку буде неможливо самостійно подолати потрібний шлях. Відомий архітектор Янгел акцентував: «Спершу ми плануємо міста, а згодом міста формують нас». Безумовно, якщо кожен з нас буде приділяти увагу власним прибудинковим територіям, вуличкам та місцям, закріпленим за нашими офісами, магазинами та підприємствами, а також благоустрою міста, ми зможемо створити справедливе та комфортне місто, яке орієнтується на потреби усіх категорій населення і навіть приваблює туристів. Тому нам усім є над чим працювати.